«Спартак-Арена» сьогодні до Дня Незалежності зібрала третій всеукраїнський дитячий турнір з футболу пам'яті Дмитра Рудя. Цей турнір непростий, він має на меті пам'ятати про тих героїв, про молодих хлопців, які грали тут на «Спартак-Арені» в свій час, але віддали своє життя за незалежність України. Цей турнір один із найвидовищніших в Житомирі. Він збирає найкращі команди з усієї України. Сьогодні наші 12-річні юнаки грають із нашої школи Полісся, грають із такими суперниками, як «Металіст 1925» з Харкова, «Шахтар» Донецьк, «Карпати» Львів, «Колос Ковалівка» з Київської області, «Верес» із Рівного, «Прем'єр-Нива» з Вінниці і «Чорноморець» з Одеси. І цього року так само ми мали дві підтверджені команди із Грузії і Чехії, але, на жаль, в останні хвилини вони відмовились в зв'язку з ковідом, в зв'язку з карантинними обмеженнями. На медалях у нас написано «Міжнародний турнір», ми дійсно чекали гостей, готувалися до їх приїзду, але, на жаль, ковід нам поки що заважає. Впродовж 3 днів тут будуть точитися такі дуже емоційні баталії, і 24 серпня відбудеться плей-офф, де ми визначимо переможця 3-го турніру Рудя, хто забере цей кубок і куди він поїде, ми дізнаємося вже на День Незалежності. Цього року багато подарунків, кожна команда отримає цукерки, кожен учасник в команді отримає цукерки, отримає медалі, отримає вимпели, переможна команда отримує свій кубок турніру Рудя. Ну і багато ще позитивних емоцій, я думаю, вони сьогодні тут переживуть. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.